20 травня близько 17:30 чергову частину Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що з Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату із вікна 5-го поверху випав призовник. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що даний призовник, намагаючись покинути приміщення Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату, вилізши з вікна 5-го поверху, намагався спуститися вниз по бетонному оздобленні, однак, не втримавшись, зірвавши з нього, впав наниз на дах прибудови, яка розміщена внизу даного приміщення. Отримав тілесні ушкодження і бригадою швидкої медичної допомоги був госпіталізований. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Призовник родом з Бережан, йому 25 років. Він сирота, тому мав відстрочку від армії до 2015 року. З 2015 року він не з'являвся, військовий комісаріат ухилявся від проходження військової служби. В результаті розшукових заходів разом з правоохоронними органами він був знайдений, призваний і направлений на обласний збірний пункт для проведення контрольно-медичного огляду і подальшої відправки війська в Тернопільське ОВК. Призовник зараз в реанімації Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги. Стан хлопця стабільний, каже завідувач відділення політравми Едуард Ремезюк. Кореспонденту не вдалося поспілкуватися з хлопцем через його стан здоров'я. Вчора, 20.05, 18.05, у важкому стані поступив призовник у відділення ВАІТ, реанімаційне відділення, з діагнозом падіння з висоти, політравма. Закрита травма черепно-мозкова, травма струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, забій грудної клітки, закрита травма хребта, компресійний перелом L1 без зміщення, без неврологічної симптоматики, відкритий перелом кісток лівого передпліччя в нижній третині, закритий перелом кісток п'яткової та таранної справа. Поступив у важкому стані. На зараз час стан хворого стабільний, загрозливої ситуації по життю хворому у хворого немає, життю хворого зараз нічого не загрожує. Дівчина призовника зі своєю мамою були під реанімацією та коментувати ситуацію відмовилися. Зазначу, торік на збірному пункті Тернопільського обласного військового комісаріату трапився подібний випадок. 14 травня 2017 року призовник із села Біла випав з вікна 5-го поверху збірного пункту військомату і отримав травми. Наразі він звільнений від служби, має другу групу інвалідності.